Ви дивитесь телеканал ITV Media Group. Мене звати Івана Власюк, і ми продовжимо наш інформаційний день. Сьогодні традиційно говоримо з Романом Шептицьким, учасником та півфіналістом 20-го сезону міжнародної битви екстрасенсів та сірим магом з Тернополя. Пане Романе, слава Україні! Вітаю вас, героям слава, всім доброго, мирного дня! Хочу розпочати нашу розмову з того, що дуже на часі. Це, власне, з такої дати, як 9 травня. Наші глядачі питаються, що очікувати, що очікувати до цього дня і, от, власне, в цей день. Тому що попередня наша розмова, ми говорили з вами, що 7-8 травня буде напруженим. І, от, власне, що можете сказати про це? Так, в дійсності, зараз от важливо, напевно, не так проговорити ще 9 травня, як попередити за 7 травня. Тому що по енергіях саме якраз оці непарні дати, там було 3, 5, 7, 9 та 11 травня, йдуть такі підсилені загрози якраз передусім по всій Україні, повітряних атак. А по-друге, якраз ми знаємо цю містичну прив'язку того нечистого до дат 7 і 9 травня, тому що треба дати якісь результати перемоги. Тому давайте зараз в прямому ефірі ми зробимо такий коротенький розклад і ми, власне, подивимося, що ж на 9 травня нам очікувати взагалі в плані України, чи так як в нас є багато таких, знаєте, новин і офіційних, і неофіційних, і кажуть, там будуть підвищені загрози, і будуть там атакувати, і будуть бомбити, і всяке-всяке різне. От, тобто давайте ми так буквально кілька карт швиденько я витягну, щоб розуміти все-таки, як воно буде відбуватися. Так, 9 травня по Україні, що воно з собою несе по енергії? Ну, перша карта, вона така доволі, я б сказав, хороша. Ця карта все-таки є, що ну, Україна знаходиться в стадії війни, це зрозуміло. Тому ця карта якби продовження того, що в принципі зараз і відбувається, але ця карта є і зв'язана з захистом або з певною обороною. Є всі шанси, всі надії, що до 9 травня Україна мала би отримати ще чергову там чи партію тої самої зброї чи іншої допомоги, яка зможе цю оборону підсилити. Щоб ми вже саме на 9 травня почувалися, наскільки це можна сказати, в безпеці. Друга карта, ось такий у нас аркан маг перевернутий, тобто все-таки повної безпеки, на жаль, немає. І те, що можуть бути повітряні ті самі загрози під такою підвищеною, скажімо так, можливістю атак, воно насправді є. Але воно, кажу ще раз, стартує десь з числа 7-го. Тобто на сьогодні 6-те, завтра 7-те. Тобто вже завтрашнього дня оцей проміжок з 7-го по 9-те. Треба бути уважними та обережними. Третя карта, що в нас говорить. І знову ж таки, аркан такий досить позитивний. Це аркан оборони наших воїнів, які зможуть максимально захистити. Дай Бог, щоб так і було від тих всіх можливих чи повітряних атак, чи якихось інших атак. Десятка жезлів. Це більш така от психологічна, психоемоційна напруга. Тобто я вкотре розумію, що зараз ще створюється і так зване інформаційне таке неправдиве поле зі сторони ворога, щоб вкотре нас налякати, залякати, вивести десь себе з рівноваги, з балансу. То от і робиться така от інформаційна, скажімо, свого роду війна, і закидаються теж такі фейкові новини, що там от 9 травня очікуйте, буде там, не знаю, Армагеддон, так? І всі вже там пишуть, і всі вже бояться. Чому? Тому що сторона нечисті харчується страхом нашим і тою всією негативною енергією. І от така ще одна якби карта, королева пентаклів, теж я не можу сказати, що вона є негативна. Більше, напевно, по енергії воно буде по якихось таких більш загострених точках, це східні, південні регіони. От, але по всій Україні сказати, що є такі карти Армагеддону чи чогось поганого, Богу дякувати немає. Ще буквально з цих по енергії витягну 3. Теж така, бачите, якби карта, от ми самі пишемо сторінку свого життя. Бачите, тобто ми самі пишемо зараз той сценарій, от коли мене там питають, а що буде, а як буде, я кажу, такого чітко визначеного немає. Тобто все міняється щодень, а може, дай Бог, той сатана вже згине до 9 травня. Було таке б дуже добре, так. Все може відбуватися. Знов карта, бачите, така от є шизофренія. Вчора, до речі, робив теж розклади в прямому ефірі в себе на YouTube-каналі. Бо так само ця карта випадала. Тобто такі, знаєте, якби прагнення ворога до масового психозу і до масової істерії, залякати ще більше, відвести в такі от стани людей. І третя карта. Ну, теж, бачите, не є, Богу дякувати, якась така строго негативна. Це карта більше якого, ну, відпочинку, релаксу. Вже би нам хотілося максимально того відпочинку. Поки що ми не можемо більше цього, на жаль, дозволити. Але, по крайній мірі, дай Бог, щоб кажу, при можливих якихось загострених атаках,
більше все таки великі міста, де енергія великих міст і енергія зв'язана з все таки коліями, сухопутніми якимись шляхами, вокзалами. Тому я би радив на ці якраз дати 7-9 обмежити якісь далеко такі от дороги відстані, щоб в разі якихось атак, щоб не потрапити під загрозу. І також це стосується інфраструктурних об'єктів. От навіть сьогодні теж десь така інформація з офіційних джерел прийшла, що там вони можуть атакувати певні лікарні там в певних містах, ну, напрямок східних регіонів, бо там вроді як ховається зброя і так далі. Я ще раз поясню, ніхто не знає, де яка зброя, де які поставки, що де ховається. Але вони собі думають, що ага, знищили колію, і типу поставок зброї в Україну не буде, чи ще там щось. Там, ну, ми вкотре наголошуємо, логіки з тої сторони, на жаль, немає ніякої. Нам треба берегтися. Молимося, просимо, щоб ситуацію максимально енергетично вирівняти. Але ще раз кажу, з 7 по 9 максимальна увага, обережність має бути. І навіть з 9 до 11. Тобто, щоб так аж до того 9 саме числа не прив'язуватися. Ви знаєте, ворог так як очікує. Ми прив'язалися, а він тоді думає, ага, зробили, не зробили. І потім, коли ми вже ніби о 9 пройшло, і така точка йде, трошки ми заспокоїлися, і отут він починає атакувати. За це прекрасно теж, я думаю, всі зрозуміли. Тому 9 це є 9, але 7 та 11 обережність зберігаємо. Так, давайте продовжимо далі нашу розмову, трішки подивимося чіткіше так по напрямках, по областях, що чекає далі. От 7, 8, 9 травня якраз охопимо, але насамперед дуже хочу вас запитатися, подивитися Маріуполь, Азовсталь, що там, яка ситуація і чого чекати? Добре, давайте подивимося, це зараз актуальна ситуація, буквально те, вчора ввечері дивилися, і що мене десь, напевно, на якомусь етапі порадувало, що все-таки вдасться нашим хлопцям з полку Азов, тобто відбити ті атаки, які там є, і вибити ворога за межі тої Азовсталі, тому що там була карта якраз зрадника, того, хто там провів. От перша карта, бачимо такі от активне відбиття ворога, і дай Боже, щоб воно максимально спрацьовувало, те відбиття ворога. Це вісьмірка жезлів прямій позиції. Ваш кубки все йдуть теж, якби, ну, в принципі, як це можна сказати, хороші новини мали би бути от якраз в цьому напрямку, що ворога мали би відбити. Так, там є енергія, що можуть ще бути постраждалі, там є енергія, що можуть бути ще ранені, є таке, але дай Бог, щоб наша якраз сторона наших воїнів, вона займала вигідну позицію. От бачите, ще одна така карта, тобто вигідна позиція для оборони, яка дасть можливість цього ворога максимально звітом вибити. Так, четверта карта у нас, те, що я говорив, загроза зв'язана з пораненнями і ще з повітряними атаками в напрямку Азовсталі. Тобто їх ще, на жаль, але можуть бути підвищені загрози якраз атак. І карта такого от правосуддя, тут аркан перевернутий. Чому? Тому що ще немає такої, якби нам хотілося явної допомоги туди, але це карта, яка йде по точці вирішування цього питання. Знову ж таки, я не можу сказати, як воно там зашвидко буде вирішуватися, тому що це залежить від дуже багатьох факторів, але то, що питання Маріуполя, воно є в обговоренні, і про них ніхто якби не забув, так як багато хто каже, там про них забули, чи їх там зрадили, чи ще щось, все-таки ця допомога вона буде, і я вважаю, Маріуполь все рівно буде за Україною і в Україні. Так, і давайте одразу будемо дивитися східний напрямок. Це у нас Донецька, Луганська і Харківська області. Що чекає наступні три дні їх? Значить, давайте так почнемо, по кілька слів буквально, щоб зекономити час, по енергії, як воно йде. Значить, напрямок якраз Харківської області, він після 7 числа, це буквально вчорашня інформація, гарно активується з підвищеними контрнаступами якраз Збройних сил України і поступове звільнення, так як ви знаєте, черговий етап звільнення харківських там окупованих територій від власне всіх рашистів. Також по Харкову, дай Бог, щоб якраз в ці дні, ну тобто, може спостерігатися ще повітряні ці атаки, вони ще можуть там той напрямок бомбити. Але воно по енергії хай потрошки, ну, поступово йде до зменшення саме повітряних атак, що теж, в принципі, радує. Але ну, треба, щоб воно ще так було і на рівні фізичному. Що стосується напрямків якраз Донецької, Луганської областей, там все рівно зараз такі йдуть одні з, ну, найнегативніших, скажімо, карт. Чому? Тому що все-таки ворог там зосереджується зараз максимально, щоб десь прорвати нашу оборону, щоб хоча б якийсь принести, скажімо так,
результат тому нечистому до 9 травня. Але ще раз кажу, планам ворога буде, вони будуть зірвані, вони підуть крахом, плани ворога. І то, що вони собі там намітили, їм не вдасться. Тобто навіть якщо якісь там локації, вони зможуть там, наприклад, зайти і частково окупувати, наші збройні сили все рівно їх, ну, виб'ють в результаті. Але карта, якби так йде, що от карта, бачите, оборони. Дай Бог, щоб наші збройні сили, вони ту оборону ефективно витримували. Хоча там якраз зараз дуже необхідна саме ця збройна допомога, вогнева допомога, тому що там, от станом від вчорашнього дня, знаєте, як от кожен день на рахунку дуже-дуже важливий. Якщо не буде зараз дня на день тої вогневої підтримки допомоги, то оборона може бути прорвана. Це якраз дуже важливо, щоб це було в період з 7-8 до 11-12 травня. Це дуже важливо. Так, наступний напрямок, давайте візьмемо південний. Запорізька, Дніпропетровська, Херсонська, Одеська та Миколаївська області. Що чекати їм? Якраз напрямок Запорізької і Херсонської областей, він зараз теж один з таких, от знаєте, як сказав по енергії, 50 на 50, воно так розподілилося. Що це означає? Це означає, що по Херсонській області, я наскільки розумію, вже активно формується план по звільненню. І якраз у цей перший тиждень травня, другий тиждень травня, він буде активно запускатися. Тобто теж звільнення територій, це можливо деокупація нарешті Херсона, Херсонської області. Але там, з якої сторони будуть заходити наші воїни, теж під питанням. По напрямку саме Запорізької області, там ситуація дещо інша. Там якраз більше йде після 8, 10, 11 травня зараз енергія поступового звільнення. Але в тих напрямках, де йдуть окупації, тобто, як і раніше воно показувало, що частина тих рашистів можуть вийти добровільно на підсилення в сторону східних регіонів, а частину будуть наші збройні сили вибивати, тому якраз проміжку цих 2-3 тижнів найближчих, там зараз можуть бути доволі такі якби запеклі бої, саме по вигнанню тих ворогів з окупованих територій, тобто контрнаступи, контратаки. І це теж зараз залежить від збройної допомоги, навіть того самого ленд-лізу, про який вже стільки всього всі говорять, я думаю, теж, дай Бог, з дня на день має бути прийняте рішення підписання остаточно Байденом. І від цього рішення, власне, до там 3 діб, 72 години, вся необхідна вогнева підтримка прийде. Я вважаю, що це має реалізовуватися з дня на день, має бути остаточне це рішення підписане. По напрямку Одеської, Миколаївської області, яка ситуація? В Одеській області зараз є підвищена загроза, тобто спроб навіть сухопутніх втручань, тобто там навіть може бути ця от сторона не так Придністров'я, за яку всі переживають, як можуть бути такі якісь там, не знаю, висадка десанту, ще якісь моменти можуть бути зв'язані. Але теж якби йде енергія краху, йде енергія невдачі для ворога. Тобто по енергії саме місто, воно все рівно більше де як захищене, воно найбільше може піддаватися повітряним атакам. Так, як і сторона Миколаївської області, теж там більше загроза повітряних атак і по сухопутніх напрямках вичищення саме від ворога. А що чекає Дніпропетровщину? По Дніпру, Дніпропетровській області зараз більше йде підсилена така якби загроза теж повітряних атак, тому що на рівні сухопутніх втручань ворог або не має ресурсу достатнього, або не знає, як туди правильно зайти, тому все-таки в цьому напрямку, в цьому регіоні більше треба жителям зважати на повітряні атаки. І теж найперше, що стосується об'єктів інфраструктурних та різних сполучень, залізничних та сухопутніх, важливих таких якби вузлових моментів. Так, наступний напрямок – це західний, зокрема Львівська, Тернопільська, Івано-Франківська, Волинська, Рівненська, Хмельницька, Чернівецька та Закарпатська області. 3 дні, 7-8-9 травня, що чекати їм? По західних регіонах, ну, в нас тут, як знаєте, Богу дякувати, по сухопутніх якраз якихось втручаннях більш-менш, можна сказати, нормально, спокійно, стабільно. Спостерігається дуже часто по енергії в різних локаціях. Тут важко сказати, там така область чи така область, бо вони таке враження переміщається. Це можуть бути різні ще колаборанти, це можуть бути ще різні диверсанти, це можуть бути різні шпигуни і розвідувальні групи. Тобто таке є періодично в різних регіонах. Сказати, що є такий регіон, який повністю, ну, спокійний під енергією безпеки 100%, такого немає. І більше, напевно, все-таки от сторона Закарпаття, Чернівецької області, тобто ближче ці, які йдуть по границі, потім Львівської та Волинської областей. Тобто там все-таки можна очікувати навіть підвищених атак, таких якби повітряних.
напрямок Тернопільської області, напрямок Івано-Франківської області, вони такі якби по енергії йдуть трішки спокійніші. Рівненський напрямок теж, він якось так всередині між Житомирською і Волинською областю. Тобто по Житомирській, наприклад, там, де більш гостріша енергія, але те, що стосується саме повітряних атак, не сухопутніх. Повітряні, до речі, напрямок Волинський, напрямок Житомирської області та Рівненської, там же частково все рівно під загрозою світиться з сторони якраз Білорусії. Тобто там вона теж, ця сторона в нуль, на жаль, поки що не затихла по таких якраз можливостях повітряних атак. І Хмельницька область так само, на десь Тернопільська, Франківська, більше навіть по Хмельницькій області можуть бути теж підвищені загрози атак повітряних, як і по Вінниці, Вінницькій області, вже так більше піду центральна Україна. Вінниця, Вінницька область так само можуть бути і залізничні різні сполучення, і об'єкти інфраструктурні під загрозою саме повітряних ударів, оцей от проміжок 7-9-11 травня. Тоді давайте зразу і на центральний напрямок перейдемо. Це ще в нас Кіровоградська, Полтавська і Черкаська області. Що їм чекати? А по цих напрямках можу сказати, що в даній ситуації так само, от більш навіть по Київській області, можна очікувати атак. Що варто відмітити, що по кожній області, от кожен день, якби активується підсилена енергія відбиття атак, тобто успішне відбиття атак, що теж, в принципі, радує. Значить, наші воїни мають чим це робити, дай Боже, щоб це всі атаки відбивалися успішно. Тому більше по Київській області, по Києву все-таки ці загрози є. Там навіть теж часто питають лівий берег, правий берег. Там воно якось так по енергії йде, ну, аналогічно. І там є свої, якби, точки загроз. По Черкаській області, там більше сторона йде, там, де от напрямок Умані, тобто ближче до Вінницької, ті населені пункти, яким треба вважати бути обережним. Те саме стосується і напрямку Полтавської області, те саме стосується напрямку і Сумської та Чернігівської областей. Тож там йдуть під загрозами більше повітряних, ніж сухопутніх. А напрямок Сумської ще може бути теж по кордону з тої сторони трішки так само, ну, якби неспокійно. Так, Київська та Житомирська. Житомирська трішки проговорила, але все ж таки детальніше, що їм чекати, це вже. Так, по Житомирській якраз там, знаєте, теж часто так випадає, от один день вроді більш-менш нормально, другий день, ну, картина дуже така негативна. Що це означає? Це означає, що ворог теж якби веде якісь свої розвідувальні дані, і відповідно від цих розвідувальних даних вони теж орієнтуються, куди їм там бити чи не бити. Тому ще раз кажу, навіть по Житомирській області сухопутньо більше йдуть плюси. А по повітряних атаках вони можуть якраз, якщо ми прекрасно розуміємо, навіть буде прийнятий цей вже остаточно ленд-ліз, і це вже буде якби офіційна поставка тої самої зброї в Україну, вони далі будуть вивідувати, по яких, можливо, там точках, локаціях, на їхню там думку, буде ця зброя чи поставлятись, чи перевозитись. І саме в ці точки чи локації вони будуть бити. Але звідки це, наприклад, хоч приблизно розуміти, де вони можуть вдарити, як правило, вони це анонсують. От ми там вважаємо, що Україна зброю переховує там, там і там. І це вже потенційно від 1 до 3 днів в цю зону можуть бути прильоти. Скажіть, будь ласка, зараз мережа шириться фейк, не фейк, те, що на Київщині, на Запоріжжя готують хімічні атаки, будуть використовувати хімічну зброю. Чи дійсно це так, чи можете ви подивитися, чи буде таке? Я можу сказати, що загроза використання хімічної зброї, вона все-таки є в повітрі. Тобто, нехай там теж тих від 10 до 30%, але вона є. І вона періодично якби висвітлюється. Сказати, що вона буде 100% застосована, я не можу. Ні по Київській області, карта більш така якби сильніша. По Запорізькій, по Херсонській, наприклад, це більш можливо, тобто південні напрямки. Але сказати, що це буде 100%, нема такого. Тобто все рівно якби карта є боротьба і випередження ворога в цьому плані. І можливо десь локаційно по певних населених якихось пунктах може бути така якби спроба атак. Але одні ці атаки будуть просто відбиті успішно, дай Бог, щоб так було. Інші просто будуть нереалізовані, тобто ворог як не зможе це реалізувати. А ще якби інші, просто вони навіть якщо будуть, то дай Бог, щоб не завдали ніякої шкоди саме для населення. Але я кажу, від ворога можна очікувати всього чи завгодно, навіть на даний момент, на сьогодні. І загроза ядерна, вона все рівно є тих 20%, де світиться таким, знаєте, червоним світлом і сторона Львово-Львівської області, Києва і Харкова. Таких от 3 точки навіть з загроз. Так, воно насправді так є. І ми цього не можемо відкидати і казати 100% це заспокоїлося. 80% енергія тримає, що цього вдасться оминути. Але навіть якщо є цих 20, це теж немало.
І нам треба бути, ну, і молитись, і просити, щоб це, дай Бог, і так і залишилося крах планів ворога. Пане Романе, хочу вам подякувати за нашу розмову. Я нагадаю Дякую нашим вам. Глядачам, що ми спілкувалися з екстрасенсом Романом Шептицьким, учасником та півфіналістом 20-го сезону міжнародної битви екстрасенсів. Наша розмова з Романом відбувається вже традиційно, щоп'ятниці, тож я закликаю вас підписуватись на наші соцмережі і ставити під відео запитання, які вас турбують. Ми обов'язково їх поставимо пану Роману. Я нагадую, що телеканал ITV і надалі продовжує інформаційний день. Не перемикайте.